Гарний псалом такий ми співали: «Боже, Боже, довіряюся тобі». І там були ще такі слова, що я з ним спілкуюсь кожну мить. І це дійсно, знаєте, коли християнин, коли Божа людина, вона ходить і вона в думках розмірковує про Божі плани, які має Господь на її життя, яка людина прислуховується до тих думок, які Господь Духом Своїм кладе на серце людині, то я вважаю, ця людина, вона є мудра. Мудра, яка познає, що таке воля Божа, і які Божі плани для цієї людини окремо. Ми люди, ми в тілі, і ми маємо різні думки. Ми маємо різні бажання, і ми знаходимось в полоні своїх думок, своїх якихось забаганок, може, духовних стремлінь. І писання, воно розрізняє ці думки, які є тілесні, і думки, які є духовні. І Біблія нас вчить прислуховуватись до тих думок, які за духом, не які за тілом, які є за духом. І мудра людина, вона розлічає ці дві сторони. Вона знає, що таке темрява, вона знає, що таке світло, і вона рухається туди, куди підказує їй Господь. Але ми люди, і ми всі в тілі, ми маємо якісь бажання, і я маю будувати і сім'ю свою, я маю будувати життя своє, і я маю служити Господу. І цей баланс, ця мудрість, яку Господь дає людині, це є, знаєте, тільки від Господа. Коли людина ставить собі такий план, ставить таку ціль, і вона прислуховується, вона уважна до тих відчуттів, які Господь кладе їй на серце. Колись пророк Авакум, він ставив такі слова, що на стражі я став. Він став і він прислуховувався, що скаже в ньому Господь. І Божа людина, вона має прислуховуватись. Знаєте, і Бог відкриває такій людині, він ставить якісь знаки, він якось попереджає, і той, хто хоче чути, він почує. Стукайте, і вам відчинять. Шукайте, і ви знайдете. Та людина, яка знає, де шукати, та обов'язково знайде. І Божа воля, вона, знаєте, для кожного вона окрема. І важно людині зрозуміти цю волю, де Господь тебе зупиняє, де до чогось підштовхує, де Він тобі відкриває. І мати це розлічення. Колись мудреці, вони почули такі слова, що ви увидите, і от вам знак. Ви увидите младенця. І ці мудреці, вони знали знак. Вони розуміли, що то воно від Господа. Гедеон теж, він ставив якісь знаки. Гедеон також, він радився з Господом і казав: «Боже, то не від Тебе. Але ось я перед Тобою. І якщо воно від Тебе, хай на цій вовні буде роса. Якщо не так, то хай буде так». А на наступний раз він каже навпаки: «Хай роса буде на землі». І Бог показав йому той знак. Ну, але як важливо сьогодні для нас розуміти ці знаки, що то є воля Божа, що то є план Божий для тебе. Молоді люди, знаєте, вони ставлять знаки, вони хочуть одружитись, хочуть вийти заміж, і вони ставлять якісь знаки. Ми всі різні. Ми всі різні. І якщо мені, ну, подобається ця людина, я буду бачити знаки, і то знак, і то знак, о, і то знак, і сьогодні сонце взійшло, і то знак, женюсь. Знаєте, ну знак. А та не хоче виходити заміж, о, в крані нема води, о, знак, ні.
це не від Господа. Ні, Божа людина, вона по-іншому прислуховується. Божа людина, вона шукає по-іншому Божої волі. І коли тобі батьки радять, коли тобі служителі щось радять, і вони тобі підказують, хіба то не є знак? А я кажу, ні, в мене є відкриття, в мене то, ви всі в заблужденні. І зрозумійте, воля Божа, щоб ви слухались Божого Духа. І Писання, воно каже, багато цих духів, але ви не кожному духові вірте. Не кожному. Іоанн, він також пише, що в цьому світі пожадливість очей, пожадливість тіла і горділивість життєва. І якщо, знаєте, я відчуваю, що я керуюсь цими речами, горделивістю, десь мене заділи, і я отак от, в мене не нахожу собі місця. Десь в мене похоть очей, то це не є від Господа. Щоб людина, знаєте, вона мала це розлічення голоса, Божого голоса, щоб людина, вона розуміла, що Божий план, він такий на моє життя. І він не завжди буде приємний, не завжди він буде, може, і радувати серце. І Бог, він щось хоче робити в нас. Знаєте, скільки людей, вони строїли плани. І перечитуючи Писання, ми дивимося на Іосифа, який також мав плани. Він був благословіння у батька свого. Але раптово раз, і все воно помінялося. Кинули в яму, продали в рабство. Але коли вже він мав тоді зустріч зі своїми братами, він сказав, то була Божа воля. Не сумуйте, не сумуйте. То була Божа воля. І ця воля, вона не завжди зручна для нас. І порой люди, вони, знаєте, не так навчені. Вони вірять, ми маємо бути самі багаті, ми маємо бути самі щасливі, ми маємо відпочивати на самих гарних пляжах. І отак, бо ми християни, ми знаємо, в кого ми увірували. І був такий час, коли одні, знаєте, сповідували це Євангеліє процвітання, а потім кидали Біблії свої в потолок і кричали, Боже, ти ж обіцяв, що ми будемо і такими, і там такі проценти ми отримаємо, і ми то будемо мати. А чого так не сталося? Чого так не сталося? Повірте, Христос, він не так обіцяв для нас. Це не є Божий путь, це не є Божий план на наше життя. Щоб ми відпочивали на самих гарних пляжах чи мали самі розкошні домівки. Ні, то не такий Божий план. Давід, коли він босоніж бігав по тих скелях, коли він ховався від свого сина, від свого улюбленого первенця, якого він колись чекав. В нього були якісь плани для свого сина, а тут він втікає. Той негідник його, знаєте, опорочив перед людьми. Він наговорював на свого батька різні речі. Хотів, щоб народ його підтримав. І Давид тікав від собственного сина. І хіба в нього не були питання, Боже, це ж твій план. Це ж я думав, що це буде наслідник мій. А як воно сталося? Я бігаю по горах, босиком від цього хлопця. І як його серце, воно потім плакало, коли його не стало. Авесалом мій, Авесалом. У Давіда було багато питань до Господа. Але прийшов час, і Давид сказав, благо мені, що я пострадав, дабы научиться уставам твоїм. Знаєте, ці знаки, ці підказки від Господа треба дуже уважно бачити і чути. І Божа людина їх почує, коли вони в Господі. Ми з Танею, так знаєте, Ваня казав, що 21 рік сьогодні у нього така річниця.
Я теж на свою річницю, по-моєму, 21 рік, я зробив Тані, вона сказала мені, я згодна. І вона дала мені згоду, що вона стане моєю дружиною. Це для мене був знак, для мене на такий гарний день. А на Різдво нас об'являли в церкві. І я бачив, це знак, Господи, це знак. І коли Таня завагітніла, нам лікарі стали, на Різдво ви будете мати дитину. Господи, це знак. Боже, який ти добрий. Знаєте, але все сталося не так, як ми планували. Господь трохи поміняв наші плани. Поміняв. І зараз моя дружина, вона в лікарні. Дитина, вона в лікарні. Постійно сльози. Постійно переживання. Господи, ти ж знаки нам показував. Боже, чому так? Але Господь знає кінець діла. Колись мій друг, він просто кричав в небо, Боже, чому ти це допустив в моєму житті? Боже, від ти показував мені свої знаки. А ти взяв і все зруйнував. Ти все стер, як я думав. І Господь йому каже, то ти так думав. Бо ти бачиш завтрашній день. А я, Господь, я твій батько, я бачу кінець цього діла. Я бачу, як воно тобі буде на благо. Як тобі буде воно на краще. І коли Божий Дух, він підказує тобі, він відкриває, що все рівно воно буде тобі на краще, що то є Божа воля і його план, його ціль – поміняти твоє серце і зробити його смиренним, щоб не в бунті ти приймав від Господа якісь повороти, щоб не в ропоті ти приймав те, що тобі кажеться сьогодні горьким. Ні. Апостол Павло, він писав про це. І так каже пророк Ісая. Прочитаю 45-го розділу. Там такі слова, де кажуть, що ти гліна споряш з горшечником? Як може людина сперечатися з тим, який дає життя? Який є начальник цього твого життя? Як може людина бути проти цього? Горе тому, хто сперечається зі своїм творцем. Черепок із земних черепків. Хіба глина може сказати гончареві, що ти робиш? Або витвір про свого майстра, він не має рук. Хіба може? Хіба може я сьогодні сказати Господу, Боже, що ти робиш? Ти не прав, Боже. Господи, ти робиш помилку. Хіба я можу так сьогодні сказати? Ні. Бо він дав мені життя. І він бачить кінець мого життя. І він хоче, що той план, який кладе він мені на серце, ту ціль, яку він в мені положив, щоб ця ціль, вона здійснилася. Щоб я пройшов весь цей земний шлях, і щоб я приніс плід. Щоб я радувався. І як той Давид казав, благо мені, що я постраждав, даби навчитись уставам твоїм. І це є Божа воля. Знаєте, наша віра, вона стає крепша, коли ми не отримуємо того, чого ми просимо. Ми дуже хочемо того або того. Коли в нашому житті щось не так, ми кажемо, Боже, ти не прав. Ні. Ось саме в ці часи наша віра, вона має бути досконалою. Наша довіра Господу на те, що Він все робить тобі на благо, вона, знаєте, має бути сильнішою. Хай Господь допоможе нам розуміти, що це дуже міцний Божий інструмент, коли Він робить не так, як нам хочеться. Ось ці хвилини, ці миті загартовуються, як загартовується сталь. Так загартовується твій дух. Твій дух, Господи, коли ти приймаєш, як Христос сказав,
Хай ця час, чаша мене, мене, але не моя воля, а Твоя да буде. Боже, ці плани мені не подобаються. Боже, я не хочу робити те, що мені сказав пастор. Я не хочу робити те, що ти мені кажеш десь у вісні. Десь ти мені вже не один раз кажеш через моїх друзів, через батьків, через сестер, через друзів. Господи, але хай буде воля Твоя. І коли людина, вона в смирінні, може сказати так, то не залишитись без успіху і плода, так говорить Писання. І побачите, як ви станете крепші, як ви станете міцніші. І підете, і потім будете наступати на всяку ворожу силу. І ці змії будуть підползати, вони захочуть укусити, щоб десь принести смуток, щоб десь вкрасти віру. О, бачиш, тут не вийшло. О, бачиш, там той знак не збувся. Але ці змії, вони, знаєте, є не всі від Господа. Ці змії, вони є від лукавого. І ви будете наступати на цих змій. Коли ця думка прилетіла, сатана, іди геть. Сатана, в ім'я Ісуса Христа, іди геть. І будете сильними, і будете перемагати. Хай Бог благословить нас, друзі, розуміти Божу волю, розуміти Божі плани і ставити правильні цілі в своєму житті. А Господу хай буде слава. Амінь.